Ветеран Запоріжсталі Іван Бедросов приймає вітання від колег до свого 75-річчя. Искренне от всей души, от имени генерального директора, от всего трудового коллектива комбината «Запоріжсталь» поздравляем вас с 75-летием. 37 років сумлінної праці на сталеплавильному виробництві – неабиякий внесок у розвиток української металургії. Слова благодарности за ваш труд, за подготовку тех кадров, которые очень-очень сейчас и помогают, и передают накопленные знания и нынешнему поколению. Іван Васильович розповідає, на Запоріжсталь прийшов працювати після випуску з інституту. Починав з підручного. Начальником зміни був мастером. Мені подобалася ця професія. Нині на пенсії Іван Бедросов тримає зв'язок з колегами та з теплом згадує роботу на Запоріжсталі. За моє час, за 37 років, стільки пройшло через мене людей. Учеників моїх багато. Більше половини життя провели там, возле печки, з колективом.